Вони воювали і повернулися живими, але покаліченими на все життя. Сподівалися на подяку, отримали бюрократичну тяганину. Про поневіряння бійців, які ніяк не можуть довести, що постраждали у зоні АТО, дивіться в наступному матеріалі. Ну так, поки тяжловато, ну, потихонечку. Ось так, крок за кроком, Володя заново вчиться ходити на протезі. Уже вміє з ним сідати. Почувствувати здоровою ногою, протезом. І сісти. Він втратив ногу 3 місяці тому під Новоазовськом в Донецькій області. Ми попали під мінометний і гранатометний обстріл. Далі мені 3-ю групу інвалідності. А це мінімум виплат і пільг, пояснює волонтер Олексій Краснощоков. І випадок із Володою не перший. Чиновники діють згідно зі своїми ж наказами. Формально нічого не порушують. Але ось яка виходить несправедливість. 3-я група – це відсутня фаланга пальця, наприклад, на руці. Это сахарный диабет. Делается для того, чтобы сэкономить деньги из бюджета. У Мінсоцполітики на камери рапортують, усі постраждалі в зоні АТО позачергово отримують протези. Безкоштовно і не тільки вітчизняного виробництва. Обіцяють прискорити і процедуру видачі статусу учасника АТО. Але на практиці, кажуть волонтери, тільки щоб отримати протез від держави, потрібно мінімум місяць витратити на бюрократичну тяганину. Документи, зібрати документи, отримати відповіді. Более того, если это сложное протезирование, то есть специальная экспертная комиссия, если цена превышает граничную, и они решают дать или не дать. Более того, они не видят пациента. А це сусід Володі по палаті. Він втратив не лише ногу, але і друга. Але врятував близько 40 своїх товаришів по службі під Донецьком. Євген підірвався на фугасі. З червня був у штурмовій групі. Зустрічався з противником один на один. А в документах написане зовсім інше. Нещасний випадок на виробництві. Це я сидів де-то там за столом, бумажки перекладував, мені, блін, книжка й ногу оторвала. І от час, щоб добитися, тобі приходиться зв'язуватися там чуть, блін, не з самим президентом. Це запис у його медичній довідці. Тепер поранений боєць змушений буде доводити, що все було не так. Оформити групу інвалідності поки не може. Бракує документів від військових. Та ж історія зі статусом учасника АТО. На свідчителі учасника бойових дій, як вони розказують, отримали там 300 з чим-то чоловік. Ну так, як я знаю, там отримали, блін, генерали, яких там не було. Поки єдина подяка від уряду – безкоштовний протез. В іншому допомагають волонтери. Це, чесно, як мертві душі. Ми є, і нас немає. Тобто, коли ми треба спасати государство, так, хлопці, поможіть, пожалуйста. Ольга Рицар, Олена Механік, Олена Зоріна, телеканал «Інтер».